Дорогі друзі, запрошую на сцену відкритого університету Майдан Лілію Гриневич, голову комітету з питань науки та освіти Верховної Ради. Тема лекції «Глобальний сценарій розвитку освіти. Виклики для України». Пані Лілію. Доброго вечора, дорогі колеги, дорогі майданівці, всі ті, хто зацікавлений питаннями розвитку освіти, хто сьогодні цю погоду і цей вечір, п'ятниці, новорічні дні, все-таки прийшли сюди, вам щиро дякую. І я сподіваюся, що ми цю годину проведемо корисно до спілкування. Це вже друга лекція на тему освіти, яку я проводжу тут на Майдані. І сьогодні я хотіла поговорити, як завжди, на початку нового року, тим більше перед Різдвом, про майбутнє. Яку все-таки систему освіти ми маємо спроєктувати в Україні, виходячи з тих тенденцій і глобальних сценаріїв, які сьогодні працюють в усьому світі. І запрошую вас до цієї розмови. Перш за все, яке значення в цілому освіти? На цю тему є дуже багато досліджень. Є навіть такі дослідження, які кажуть, який може бути приріст ВВП в зв'язку з додатковим роком освіти в країні. Ви знаєте, що свого часу ми переходили на 12-річну загальну середню освіту, яку потім раптово ця влада відмінила. Але якщо узагальнити всі ці дослідження, і я думаю, що кожен з вас це також інтуїтивно відчуває, то що дає освіта людині? Людині, як правило, більші доходи, вона є основним соціальним ліфтом від бідності, і це окрема тема. І без сумніву, що рівень освіти впливає на якість і тривалість життя. Освічена людина по-іншому ставиться до свого середовища існування і свого здоров'я. Для суспільства, в свою чергу, це без сумніву дає економію на лікарнях, на тюрмах, зростання громадянської свідомості і вміння захищати свої права, і без сумніву впливає також на ріст валового продукту і в цілому національного багатства. Здавалося б, така аргументація мала впливати на всі уряди, і в тому числі на наш, надзвичайно стимулюючи для того, щоб розвивати освіту і піднімати якість цієї освіти. Хоча деякі речі в цьому переліку, зокрема такі як громадянська свідомість або ж соціальний ліфт, не дуже вписуються в модель країни, яку сьогодні проєктує влада. Що далі? Які ми, як українці, сьогоднішню добу маємо виклики перед собою, про які треба пам'ятати, змінюючи і моделюючи систему освіти? По-перше, нас чекає велике скорочення населення. Наступний слайд, а потім повернетесь, щоб ви розуміли. Якщо ми з вами прямуємо за прогнозами до 2050 року, до чисельності населення в 35 мільйонів. Це є серйозна демографічна криза, яка обов'язково буде впливати на систему освіти. Ми маємо велетенську корупційну діру, яка проєктується в бюджетну діру і яка проєктується в ті схеми, за якими розподіляються бюджетні кошти. А система освіти утримується саме з наших податків, які потрапляють до державного бюджету. Ми знаходимося у великій економічній кризі. Разом з тим нашими можливостями і викликами є інформаційна революція. Це той неймовірний потік інформації і нові технології, якими користуються вже сьогодні наші діти. І система освіти не встигає за цією інформаційною революцією. І без сумніву особистісне зростання – це також виклик. З одного боку, виклик для системи освіти, тому що вона отримує іншого учня, іншу дитину. І про це вже знають практики, які тут знаходяться серед слухачів. Вони погодяться з тим, що сьогоднішні діти відрізняються дуже від тих дітей, які були ще 10 років тому. З
З іншого боку, для того, щоб людина була успішна в сьогоднішньому динамічному суспільстві, їй потрібне більш динамічне, постійне особистісне зростання. Які можна використати позитиви в цих ризиків? Що значить демографічна криза? Це означає, що та сума коштів, той відсоток ВВП, який ми раніше ділили на певну кількість дітей та студентів, зараз може бути поділена на меншу кількість, це означає, що з розрахунку на одну особу це більша сума. І так, як правило, ведуть себе розвинені країни, які дбають про розвиток освіти. За рахунок демографічної кризи збільшуються видатки на одного учня. У нас, на жаль, зовсім інша філософія. Ми економимо на освіті. І в нас залишається кількість коштів практично та сама на одного учня. І далі хронічне недофінансування освіти. За останні 4 роки, я хочу ще раз показати, я це показувала на минулій лекції, ми закрили 1306 шкіл. При цьому закриття шкіл відбувається по всьому світі, але з однією єдиною метою, щоб дітей з гірших умов навчання перевести у краще. У нас вони закриваються з метою економії, саме в системі освіти, щоб витрачалося менше коштів. І діти доїжджають до інших шкіл не завжди з кращими умовами, ніж тих, яких вони навчалися. Видатки на освіту стабільно зменшуються фактично в відсотках ВВП. Ми ще маємо проблему з нашим відсотком ВВП, тому що дуже часто кажуть, що від 5 до 8% ВВП – це є та норма, якою також користуються європейські країни. Тільки треба розуміти, що наш ВВП щонайменше на порядок менший, ніж в цих країнах. І таким чином ми маємо ситуацію, що такий відсоток ВВП, який супроводжується величезними зловживаннями використання цих бюджетних коштів, призводить до хронічного недофінансування освіти. Ще один повторний слайд, а далі вже будуть інші, але я хочу актуалізувати для тих, хто не були на першій лекції. Щоб зрозуміти, що таке неправильне використання бюджетних коштів, досить глянути на те, як у нас друкується підручник. Це централізована програма Міністерства освіти. На неї виділяється дуже велика сума коштів. Подивіться, якщо в 2011 році це було 120 мільйонів, то минулого року 243 мільйони гривень. Але при цьому середні витрати на один підручник, погляньте, наскільки зросли. Понад 2 рази. Зрозуміло, що все це закладається зловживання і ніяк це не позначається на якості підручника. Але рухаємось далі. Адже ми говоримо про інші обставини ще нашої країни. Ми сьогодні, як країна, надзвичайно залежимо від зовнішніх ринків. 60% нашого експорту, подивіться, вони є сировинними. Це є наші економічні складні обставини. Разом з цим є ще один виклик, який є і позитив, і виклик. Погляньте, в сучасної людини збільшується кількість вільного часу. З одного боку зростає тривалість життя, з іншого боку кількість годин, які ми працюємо, у порівнянні там з 1930 роком значно зменшується. Куди сучасна людина може подіти цей час? Для того, щоб розвиватися в цьому динамічному суспільстві і бути на плаву. Звичайно, що основне, найпродуктивніше часопроведення – це постійне здобуття освіти і навчання. І це треба врахувати при проєктуванні нашої системи освіти. Ще один позитивний шанс. Україна, як і весь світ, охоплюється інтернетом і отримує доступ до інформації. Вже сьогодні в Україні 42% мають широкосмуговий інтернет, мають можливість доступу до широкосмугового інтернету вдома. 2012 рік за версією New York Times – це рік вніс масових відкритих онлайн-курсів, так званих MOOC. Найпровідні
інші університети світу сьогодні створюють онлайн-платформи, на яких будь-яка людина може послухати курс найпровідніших професорів світу. Причому цей курс не тільки є теоретичний, а ви маєте зворотній зв'язок з викладачем, ви маєте для перевірки своїх знань набір тестів. І зараз величезна дискусія йде щодо того, чи можуть ці масові онлайн-курси замінити звичайні університети. Моя думка, не можуть. Але те, що це є надзвичайно вагомий сектор для освіти і особливо самоосвіти, є цілком очевидно. І тому, коли ми проєктуємо систему освіти в Україні, ми повинні враховувати цю тенденцію і йти в ногу з нею. Відома платформа Coursera сьогодні має понад 5 мільйонів слухачів. І бар'єром для українців є одне – недостатнє знання іноземних мов. І це є ще один величезний виклик перед нашою системою освіти, який ми в першу чергу повинні подолати. Знаєте, ось цікаві дані. Задоволеність якістю освіти. Як люди в різних країнах сприймають свою систему освіти? Якщо у Великій Британії 70% задоволені якістю освіти, у Польщі 66%, а у Росії 42%, то в Україні 38% кажуть, що у нас така освіта, якою можна бути задоволеним. Тобто ми вже бачимо всю кризу системи. І люди це розуміють. І є дуже багато ознак того, що система перебуває в глибокій кризі. Ми сьогодні з вами стоїмо на Євромайдані, так? Ми прекрасно розуміємо, що українці є за своєю суттю європейці. І, відверто кажучи, дискусій про освіту в нашій країні достатньо мало. Ми дискутуємо про різні речі, а на освіту завжди дивимося, як і на фінансування на залишковому принципі, так і думання про освіту на залишковому принципі. Натомість у Європейському Союзі ці дискусії точилися дуже давно. Яка є модель успішного випускника, тієї людини, яка завершила, здобула освіту? Що вона повинна вміти? І все це сьогодні, в першу чергу, можна охарактеризувати ось такими ключовими компетентностями. Подивіться, що стоїть на першому місці. Рідна мова – це актуально для України. Давайте глянемо далі. Що стоїть у другому місці? Ми тільки що про це говорили. Для того, щоб почувати себе повноправним громадянином в європейській сім'ї народів. Третє – це те, що ми втрачаємо сьогодні. Математика, наука, технології – те, чим ми були традиційно сильні. Цифрова компетентність. Ми також про це вміння використовувати комп'ютерні технології, IT-технології. Вміння вчитися. Сьогодні, за прогнозами, людина, щоб бути успішними, змушена буде в наступні десятиріччя змінювати свою професію 2-3 рази за життя. І постійно здобувати якісь нові уміння. Наприклад, є професії, професійні до цих професій переглядаються кожні 2-3 роки в багатьох європейських країнах. І люди в цій професії повинні постійно вчитися. Тому вміння самому вчитися неможливо зараз навчити один раз на життя. Ці часи відійшли в минуле. Соціальні та громадянські компетентності, друзі, це актуально для України. Так, цим стоїть цей Майдан. Ініціатива та підприємництво – культура. Культура спілкування, культура роботи в команді, культура взаємостосунків між людьми. Якщо ми цю картинку з вами сприймаємо і розуміємо, що ми справді в своїх прагненнях теж є частина Європи, і оцю вироблену формулу приймаємо для себе, то так і під це треба проєктувати систему освіти.
мені хотіли ще раз показати, тому що коли ми показуємо ці компетентності, всі кажуть, що, наприклад, математикою в нас все вирахує справді, на відміну від Європи. Ні, це не так, міжнародне дослідження КІМС показало, що ми стоїмо значно нижче, ніж середня по різних країнах, і, зокрема, нижче, ніж у Росії. Але рухаємося далі. Шановні колеги, ми маємо зараз ще дуже важливу складну тенденцію – це поглиблення різниць доступу до якісної освіти між містом і селом, між різними типами навчальних закладів. І, наприклад, якщо подивитись на результати ЗНО, то діти з міста, назад, поверніться цей сек, діти з міста мають у 5 разів вищі шанси вступити на ЗНО, ніж діти з села. А якщо там є як вступний іноземна мова, то шанси дітей з міста в 10 разів більше. Це означає, що ми в Україні прийшли до ситуації, коли дитина за визначенням, за народженням у селі одразу отримує менші шанси на хорошу освіту. І цього не можна допустити, тому що навіть один з позитивів радянської школи було те, що радянська школа намагалася створити рівні шанси для вступу випускників з села. Рухаємося далі. Це таблиця, з якою ви можете відкладно ознайомитися з презентацією, яку я викладу на Facebook. Вона показує ці результати, аргументує. Тепер подивимося на нашу сьогоднішню школу. Ну, це малюнок не нашої школи, так? І не нашого університету, а десь такий красивий круглий школи. Дуже вам дякую, щоб я не мусила притримуватися. А наступний кадр, будь ласка. А тут, погляньте, декорації змінилися. Але спосіб навчання на щодень, передачі залишиться той самий. Це передача якоїсь інформації і знань. Чи можна ті компетентності, про які ми сьогодні говорили, в такий спосіб надати, в такий спосіб навчати? Очевидно, що ні. І сьогодні світ шукає ці методики. Чи можуть їх вирішити IT-технології? Частково можуть, так? І ми сьогодні знаємо, що є школи в Україні, де починається, в світі багато використовують вже планшети, інші джерела інформації, які можуть з успіхом замінити традиційний підручник. Але цього все одно мало. Іде мова про інший спосіб навчання, про роботу в команді. І цим, наприклад, відрізняється абсолютно принципово, наприклад, успішна фінська школа від української. Але рухаємося далі. Які можуть бути сценарії для України? От країни, організації економічної співпраці і розвитку, ви знаєте, що це найбільш провідні країни світу, намагалися розробити можливі сценарії розвитку освіти на наступні десятиріччя. І є приблизно три такі сценарії, які можуть застосовуватись відповідно в Україні. Перший називається «Освітній Чорнобиль», я вам про нього розповім. Є сценарій решколяризації і є сценарій дешколяризації. Давайте розберемося і виберемо для себе все-таки сценарій. І так, що таке оцей так званий освітній Чорнобиль? Це означає зберегти склад освоєн, нічого не міняти, закручувати гайки. Це бюрократизація системи освіти, коли все визначається зверху, абсолютно жорсткий контроль за всіма, за учнем і за вчителем. Пускаються і до дрібниць контролюються всі стандарти. В результаті це супроводжується, крім того, оптимізацією видатків на освіту, що призводить до зростання вимог до вчителів з одного боку забюрократизованих і зниження їх оплати праці.
що тоді роблять нормальні люди з СССР? Вони втікають. І в країнах Організації економічної співпраці і розвитку це назвали освітнім Чорнобилем. Вони це так назвали, не ми. І знаєте, те, що Чорнобиль є українським, це дуже така сумна конотація сьогоднішньої ситуації в нашій системі освіти. Тому що саме таку ситуацію, за бюрократизованості, страшної централізації і важкої ситуації вчителів ми маємо в Україні. Тобто ми констатуємо, що те, що є сьогодні, якщо буде далі продовжуватися, так само, то ми ніщо інше не створюємо, як освітній Чорнобиль. Наступне. Наступний сценарій – решколяризація. Перебудова. Перебудова систем. Вона є складна. В неї треба інвестувати. По цьому шляху сьогодні йде світ провідні країни, коли школа стає суспільним центром, центром громади, коли школа – це є організація вчителів, учнів і батьків, які зосереджені на тому, що вчаться вчитися, вчитися разом. Тому що немає константної підготовки вчителя. Коли вчитель прийшов і сказав, все, я готовий і з цією підготовкою можу наступних 25 років працювати. Тобто це є спільне навчання, це інша культура організації, що навчається. І наступний так само сценарій, який іде паралельно і який вже, колеги, вас запевнює, починається в Україні. Це дешколяризація. Це те, коли батьки дітей не хочуть віддавати до школи. Якщо ця школа не змінюється, як ця школа не йде в ногу з часом, як ця школа, на думку батьків, не відповідає системі цінностей цих батьків, вони мають право навчати дитину поза школою. І ми повинні цю можливість також передбачити в нашому законодавстві. Дешколяризація, без сумніву, сприяє застосування мережевого навчання і IT-технологій. Наступне. А тепер я вас дуже прошу придивитися уважно до цього слайда. Тому що є, ми зараз розглянули оці три сценарії, але ж на них можна подивитися ще трошки під іншим кутом. От погляньте. Зараз ви, якщо не зрозумієте, то можете поставити мені додаткове запитання. Всі сценарії можна розглядати під такими осями. Освіта може фінансуватися з різних джерел. Правильно? Це те, що називається фінансовий плюралізм. І освіта може фінансуватися тільки державою. Наприклад, у нашій Конституції українській чітко написано, що загальна середня освіта є безоплатною в державних і комунальних навчальних закладах. Вона повинна фінансуватися державою. Це обов'язок цієї держави. Так само система освіти, подивіться на вертикальну вісь, може бути спрямована на дві речі. Одна – це форматування особистості. Тобто ми чітко знаємо, що людина має знати, вміти, і ми її форматуємо під цю суму знань і вмінь. От такі всі однакові, знаєте, от фабрика іграшок. Є фабрика. І звідси виходять такі однакові яйки. Це, до речі, була дуже популярна модель 19 століття, коли ми знали, яких робітників, яких професій, якими мають бути ці люди, як вони повинні ставитися до влади, що вони повинні знати, чого не повинні знати. Особистість сформатувалася під потреби суспільства. Ми сьогодні живемо в 21 столітті. Суспільстві вільного особистісного розвитку, суспільстві, яке динамічно рухається, де появляються нові цілі галузі знань на стиках старих, де появляються нові професії. І світ приходить до того, що системи освіти мусять не форматувати, а формувати.
вербувати, тобто давати, закладати систему цінностей і вчити вчитися впродовж життя і давати оці базові компетентності, про які ми з вами говорили. А далі ця сформована особистість розвивається. І тепер давайте ми з вами виберемо, який нам сценарій потрібно. Одна з цих сценаріїв я взяла від наших друзів-поляків. Поляки дуже серйозно працюють над проєктуванням майбутнього Польщі. Як має розвиватися країна і система освіти в тому числі. Одне був такий проєкт, де вони говорили про систему освіти і розглядали, якою вона повинна бути. От в цій системі координат може бути 4 сценарії. Перший називається фабрика комплектуючих. Коли держава дає гроші, цих грошей завжди не вистачає, але вона при цьому форматує. От скільки нам кого треба. Це є ще старий принцип. Коли ми знали, було 5-річне планування, могли сказати, скільки нам буде потрібно робітників за різними спеціальностями, інженерів. І сьогодні, до речі, дуже часто критикують систему освіти, зокрема вищої, професійної, що вона не відповідає прогнозам ринку праці. Ну, почнемо з того, що в нас цих прогнозів практично немає. І в нас інститут прогнозування в Україні дуже слабко розвинений. Але я зараз про інше. Ми ж зараз говоримо про майбутню систему освіти. Отже, може бути сценарій, коли ми форматуємо оцих потрібних, які, може, будуть потрібні через 2, 3 чи 5 років. До речі, дозвольте в зв'язку з цим поставити вам одне запитання, щоб ви над ним подумали. Ми сьогодні, коли навчаємо наших дітей, ну, наприклад, тих, що навчаються, скажімо, у 6-му чи 8-му класі, так? Чи можемо ми сказати, що їм точно буде потрібно через 15 років, коли вони будуть у продуктивному віці? Через 15 років, це сьогодні 14 плюс 15, рахуйте 2030 рік. Чи можна сьогодні спрогнозувати, якими будуть професії? Як буде розвиватися ринок праці? Тому форматування все більше стає неактуальне. Якщо це дуже потрібно саме в цю хвилину, бо в нас буде ще питання для питань окремий час. Якщо поки що все зрозуміло, ми далі будемо питання ставити. Друге, світ іде також по інших сценаріях. Грошей на освіту не вистачає державних. Залучається дуже багато інших коштів на освіту. А ви знаєте, що коли кудись входить бізнес, то завжди є певне раціо. Скільки ти витратив і що ти за це отримав? Саме звідси виходять різноманітні продукти швидкого приготування. Наприклад, розчинна кава 3-1. Так, ти висипав один пакетик дуже швидко. Розмішав, додав гарячої води, вже в тебе кава з молоком і з цукром. Так от розглядаються і такі рецепти освіти, яку можна швидко отримати за невеликі кошти, але яка весь час порційно тебе готує до нових викликів життя. І це так звана освіта інстант чи освіта швидкого приготування. Третій сценарій – це коли так само залучається дуже багато різних коштів і ми отримуємо такі острівки в освіті. Є море усереднених навчальних закладів, де вчать якби всяко-тако, але серед них є острівки благополуччя. Там, де є додаткове фінансування, там, де є заможні батьки, це різноманітні гімназії, ліцеї. Дорогі друзі, вам це нічого не нагадує? Ми фактично сьогодні українську освіту ведемо з шляху фабрики комплектуючих до шляху мозаїки можливостей, перекладаючи на батьків велику частину коштів. І це призводить, наприклад, у загальній середній освіті до яскравого розриву в доступі до освіти.
Якщо ви благополучна родина, бажано в великому місті, і можете свою дитину віддати в таку школу, де ви будете доплачувати кошти, ваша дитина одразу має більші шанси. Якщо ні, вона буде вчитися зовсім в інших умовах. Це не той шлях, по якому ми можемо далі йти. Тому що при цьому ми здійснюємо одну катастрофічну дію. Ми успадковуємо бідність через освіту. І створюється цілий соціальний прошарок людей недоосвічених, людей без системи цінностей, людей, з яких потім ми маємо тітушок, з яких ми маємо той великий соціальний прошарок, який не дозволяє нормально розвиватися всім іншим. Це величезна небезпека Україні, яка сьогодні зростає і поглиблюється. Четвертий сценарій, колеги, називається «Спільнота цінностей». Звучить ідеалістично, але кожна велика мета має в собі щось ідеальне, до якої слід іти. Тому що якщо ми говоримо про загальну середню освіту, в сенсі ту базу, яка має бути населення всієї країни, адже не кілька відсотків тих обдарованих, які перемагають на олімпіадах, творять цю країну і її економіку, а більшість, то тоді ми повинні прагнути створити освіту за державні кошти, але ту освіту, яка буде формувати особистість. І якщо ми приймаємо для себе в цій країні таке політичне рішення, що це наш вибір, то відповідно до цього мають бути всі наші наступні кроки, коли ми проєктуємо цю систему освіти. В зв'язку з цим, я повертаюся ще раз, ми повинні виконати закон. Тому що те, що освіта завжди недофінансована, визначає тільки одне – відсутність її пріоритетності для влади в цій країні. Те, що відбувається зараз, колеги, воно все більше і більше переходить в різну межі добра і зла. Я приведу вам простий приклад. Дуже добре це також видно на ставленні до освіти, до науки і на ставленні до силових структур. Недавно ми аналізували дуже глибоко бюджет 2014 року. Я приведу вам приклад. В 2009 році бюджет системи науки, державне фінансування науки в Україні становило 1,8 мільйона гривень. 1,8 мільярда гривень, мільярда гривень. А бюджет Генеральної прокуратури України становив 0,98 мільярда. Це означає вдвічі менше. Зрозуміли це співвідношення? Наука в два рази більше, ніж Генеральна прокуратура. У бюджеті 2014 року бюджет Генеральної прокуратури зріс до 3,6 мільйона гривень, а бюджет науки 2,7 мільярда гривень. Тобто 3,6 мільярда ГПУ і 2,7 мільярда. Ці співвідношення свідчать про пріоритети. Чи ми є суспільством освіти і науки, чи ми є суспільством силових структур? Тому питання розподілу бюджету, розподілу цих коштів. Я, наприклад, наполягаю як голова комітету з питань освіти і науки, і ми подали це подання до бюджетного комітету. Будь ласка, так само зріс дуже бюджет і системи Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки України. Будь ласка, отут є кошти на освіту і науку.
тому що це абсолютно непропорційні зростання бюджетів у них. Тому, шановні колеги, ми повинні стояти на тому і вимагати нормальної пріоритетності освіти і науки. Ми повинні прийти до того, щоб кожна дитина, незалежно від місця народження і соціально-економічного статусу її батьків, коли потрапляє в державну систему освіти, мала освітні шанси. І освіта могла працювати для неї як соціальний лікар. Я сьогодні не актуалізувала тему вчителя, це робила на минулій лекції. Але ключовою є позиція соціального статусу і кваліфікації вчителя. Бо саме вчитель – це рецепт успіху будь-якої системи освіти, як і викладач в системі вищої освіти. Вчитель і викладач не просто з високим соціальним статусом і рівнем кваліфікації, але як людина вільна, яка має відповідний рівень академічної свободи і не може використовуватися як звичайний адміністративний ресурс для мітингів або виконання непрофесійних обов'язків. Утвердження цінностей. Я думаю, що попередня наша з вами розмова підвела вас до цієї думки, що в потоці шаленому інформації для дитини найважливіше зрозуміти систему цінностей. Це сито, як цю інформацію класифікувати, як відрізнити добро від зла, як приймати рішення при складних проблемах. Інші підходи до фінансування, як найближче до споживача. Всі кошти, які даються на освіту, вони повинні витрачатися найближче до дитини. І ці підручники – це яскравий приклад. Тому що коли ті, хто безпосередньо використовують засоби навчання, чи, наприклад, автобуси, якими підвозять дітей, вони краще знають, які технічні характеристики цих засобів навчання, чи підручників, чи автобусів їм потрібні. І їм безпосередньо потім дивитися в очі батькам і дітям, говорячи про якість того закупленого продукту. У нас же більшість програм централізовані на рівні Міністерства освіти. І в зв'язку з цим є дуже багато корупції у витрачанні цих коштів, непрозорі тендерні процедури. Ми робили аналіз з нашими колегами, маємо довідки Рахункової палати, маємо довідки фінансової інспекції. І можу вам зробити один висновок, що сьогодні торговці зайшли в храм освіти. Які ці кошти цього недостатнього фінансування, крім того, непрозоро використовують? Незалежне оцінювання якості освіти, громадський контроль батьків може чітко нам дати порівняльну картину, яких ми досягаємо результатів, а не жити міфами і стереотипами, про які ми розказуємо, що наша освіта найкраща, тому що в нас є переможці олімпіад. Ні, переможці олімпіад, звичайно, нам потрібні, честь їм і хвала. Тільки наша мета має бути ось якою. Наша мета полягає на грати, якщо можна, пропустіть два слайди і домитися. Наша мета полягає ось в чому. У кожної української дитини мають бути рівні можливості, незалежно від добробуту родини. Тоді є можливість, коли з кожної сім'ї буде використана освіта як соціальний рівень. І це тоді піднімає в цілому освіченість і рівність життя всього суспільства. А тепер прошу повернутися, бо мені важливо було актуалізувати цю мету. Я вам покажу ще тільки слайд один, ще назад. Для того, щоб ще раз
підбити підсумок, куди ми з вами йдемо з нашою системою освіти. От всі міжнародні дослідження, знову ж таки, цієї організації економічної співпраці і розвитку, вони позиціонують всі системи освіти за такими критеріями. Може бути сильний вплив соціально-економічного статусу сім'ї учня на його результати. Тобто, чим багатша родина, тим більша ймовірність високих досягнень учнів. Може бути незначний вплив соціально-економічного статусу. Тобто, не залежить від якої родини. Якщо дитина здібна, з нею працюють, вона потрапляє в державну систему освіти, і вона буде мати шанси на високі досягнення. І от тепер, в залежності, подивіться, по системі, по горизонтальній осі ми маємо цей вплив статусу, по вертикальній високі досягнення або низькі досягнення учнів. Далі, наступне. І тепер подивимося, в якому квадраті ми хочемо бачити нашу систему освіти. От є 4 квадрати. Скажіть мені, будь ласка, де би ми мали спроєктувати нашу систему освіти, якою вона повинна бути? Якого кольору має бути? Правильно, правильно каже пані. Той, що на собі горі праворуч, так? Тобто зеленого кольору. Друзі, ми доб'ємося нашої мети тільки тоді, якщо наша система освіти звернеться. Буде в тому квадраті, де зараз знаходиться фінська система освіти, де Сінгапур знаходиться, де знаходяться всі провідні суспільства в сучасному світі, коли наша кожна дитина, потрапляючи в державну систему освіти, незалежно від соціально-економічного статусу, буде мати шанси на високі досягнення і соціальний рівень. Цьому є наше велике завдання. І це цілком можливо досягнути при патріотичній політиці і при реальній пріоритетності освіти науки. Дуже дякую вам за увагу, а тепер готова вислухати ваші запитання. Прошу піднімати руку, бо є запитання. Ми можемо переможемо. Ближче трошки, ближче, щоб я чула. Наш завжди. У сільській місцевості вчитель крепче, батько, шарі по вашій люди, так? Так? А не дозволимо вчитель, батько, лікар, то взагалі вбивить люди, шарі, батько, батько, батько. Я можу повторити, щоб всі чули, іде мова про те, що традиційно в Україні вчитель, лікар, ще священник були найбільш поважні люди у селі. На превеликий жаль, з кожним роком падає соціальний статус учителя. Це як пов'язано з рівнем його заробітної плати, так і з тим, що цю професію через її непрестижність не йдуть молоді талановиті люди. Навіть якщо їм подобається, вони мають талант до цієї професії. Наприклад, він вчитель іноземної мови. Він коли приходить в школу, він отримує стартову заробітну плату десь орієнтовно 1180 гривень. Він піде в будь-яку перекладацьку контору і може заробити значно більше. Я вже не кажу про тих молодих людей, яких я зустрічаю, які йдуть у вчительську професію, яка їм дуже подобається, які нам дуже потрібні в школі, наприклад, молоді чоловіки, які серед них справді є безсумнівно талановиті учителі. І вони неймовірно нам сьогодні потрібні в сучасній українській школі. Але чи такий вчитель, а ще якщо він має дружину, яка працює вчителем, і якщо він має двоє дітей, чи вони мають шанси нормально збудувати своє родинне життя? Тому ситуацію з оплатою праці вчителя, викладача і їх соціальним статусом ми повинні кардинально міняти в країні. Тому що вся історія людства про це каже.
Боже, ще Пітфорд казав, що хто війну виграв? Вчитель виграв. І без сумніву, або ще одна всім відома приповідка, або ви вкладаєте в школи, або в тюрми. В будь-якому випадку, шановні колеги, я хочу вас поінформувати, що мною і ще деякими депутатами внесений закон про повернення норми в статтю 57 закону про освіту, про те, що оплата, посадовий оклад вчителя повинен бути на рівні середньої заробітної плати по промисловості. Дорогі друзі, цю норму свого часу в закон поставили депутати першого і другого скликання Верховної Ради. Це був дуже патріотичний склад Верховної Ради. І вони, коли писали закон про освіту, вони дуже добре розуміли, що світовий досвід свідчить про те, що вчитель мусить мати заробітну плату, таку, аби бути в середньому класі. Не, звичайно, на горі середнього класу, але завжди принаймні потрапляти до середнього класу. Тоді він може відновлюватися, і тоді цю професію йдуть краще. Прошу. Так, я надовго вас не затримую, але хочу сказати, що саме перше, так як вчора казав владика Степан, нам треба починати з духовності нашого народу. Потрібно починати з дитячого садочка, потрібно дітей вчити духовності, вічливості. Потрібно вчити іноземної мови вже з садочка, потрібно вчити малювання, діти мають дар Божий, до співу, до читання віршів, до писання віршів, мають спів, мають і композитори між ними вже, вони народжуються композиторами. І треба спочинати з садочка. Ми дуже гарні, молодики, тут не знаю, з якої він церкви, але він мені подав руку, що пані Оксана, я з вами згідний, і що потрібно у школі увести теж релігію. Діти повинні вчитися заповіді Божі, Святого Письма, кожен раз на буде катехізація. Не так зараз вчителі є катехізати. Я маю зв'язок з вчителями. Моя дочка вчителька каже, що перший класник, але я у молитовній групі, у нас є вчителька катехізка. Пані Оксана каже, ніхто не хоче слухати вчителів. Чому? Тому що в нас здавали Янукович, партія Януковича. І він не так не дозволяв. Я кажу йому, Дмитро Юрійович, дивіться, мої внуки обдаровані, ви двоє різбери по дереву. Чому вони завоювали місто в Києві, перші люди? А чому в тому, що вони не мали грамоти, похвальної грамоти за свої роботи? Чому це так? Що вам шкода було Дмитро Юрійович паперу? Хіба ви ходите до церкви для того, щоб не лишити на вас пан? Треба ходити для того, щоб сповідатися, причищатися і очищати свою душу. Він зібрав всіх своїх вчителів насильно, моя дочка не їхала. Їхали з Обертинаю, люди. Тут вона Майдан, як йому не стидно, як йому це очі сказав, що він побачив там на Майдані. Як йому не стидно, він з села, виховання його було з дому, а він тепер почув, Боже, що таке почув він? Тому що він відступив від Божі заповіді. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашій нації, слава, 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 і ще раз слава, і новому президенту, який незадовго буде. Це буде жінка, слава, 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 і ніколи, що ми все вигнули, буде жінка, ура, слава, і успіха буде тоді. Знаєте, дорогі друзі, от пані Оксана підняла якраз проблему цінностей в освіті. Вона є дуже важливою. І це може бути в різний спосіб, це може бути через залучення і співпрацю з церквою, але це може бути і без залучення церкви. Найважливіше, що через систему освіти дитина має отримувати цінності. А ми сьогодні систему освіти поставили в шпагат між тим, про що ми кажемо, і між тим, що дитина бачить в реальності. Тому що ви дитині розповідаєте в системі освіти про чесність, правдивість і справедливість, а вона стикається вже з дошкільного віку з проблемами хабарництва, корупції, неправди, різного ставлення. І ось тут є величезна проблема. Тому я підтримую
цьому секції ще раз хочу підкреслити надзвичайно важливий, ціннісний аспект системи освіти. Пані Ліля, всі наші діти знають, що є такий показник інтелектуального розвитку IQ. Проте цей показник застосовується до визначення інтелекту народу. І перед Новим роком в Європейському Союзі був опублікований інтелект народів, і українці входять в десятку кращих європейських народів за рівнем IQ. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть, будь ласка, дякую. Я вам скажу відверто, що я до цього ставлюся трошки скептично, до такого середнього показника IQ, тому що в кожному народі є дуже рідні люди, так? І це те, власне, що ми кажемо, про середню температуру. Але, якщо серйозно, то сьогодні ми повинні зрозуміти, що системи освіти, які починають працювати з дитиною якнайраніше, і чим прогресивніша система освіти, тим найшвидше вона починає влучати своїх дітей до системи освіти. У Великобританії намагаються вже з 3 років починати вчити дитину. І це свідчення, це якраз відповідає науковим дослідженням, які кажуть, що 50% інтелектуального потенціалу дитини формується у віці до 5 років, які не можна упустити. І в цьому сенсі раннє залучення дитини до освіти, до дошкільної освіти, може надзвичайно розвинути або ж не розвинути потенціал дитини. Кажуть, всі діти народжуються геніальними, а потім система освіти вбиває цю геніальність. Тому для нас найважливіше зробити таку систему освіти, яка цю геніальність буде розвивати. І тоді наш коефіцієнт гарний IQ буде ще вищим. Мене звати Віталій, я закінчив сам університет Шевченка, працював в університеті Романа, педагогічному університеті. І цікаво спостереження, що коли я на лекціях проповідую до лісів. Ближче до мікрофону, так. Повторити? Коли ви, так. Я закінчив сам університет Шевченка, але працюю в університеті Драгоманки. Я доцентом кафедри культурології, звати мене Віталій. Коли я прийшов працювати в університет Драгоманки, це педагогічний університет, його називають першим університетом педагогічним в Україні, я зіштовхнувся такою цікавою тенденцією. Коли я студентів 3-4 курсу запитував, хто хоче з ким стати вчителем. Із потоку 150 людей підіймало 3-4 години руки. Тобто фактично, якщо ми говоримо про педагогічні, а ще інша тенденція, коли студенти дізнавалися, випадково, не значить, я обмовлявся, що я є випускником університету Шевченка, всі у нас такі, знаєте, такі угоди і ставлення до мене як до напівбога, знаєте, що десь спустився, звідкися. Ні, просто ситуація така, що більшість з них хотіла зробити. Драгомана молиться так коли на вас. Ну що розказує? Ні, не про це мова. Поставте запитання, яке ви хочете. Університет, часто люди вступають за залишковим приводом. Справді, це і це вже на рівні самих педагогічних університетів відбувається це зробити до середини. Мені здається, що це є повністю. Очевидно, що якщо ви візьмете і порівняєте бал зовнішнього незалежного оцінювання, з яким вступають на бюджет до педагогічних вищих навчальних закладів, він без сумніву не є високий. І це є проблема соціального престижу професії. От в чому біда. Тобто є навіть діти, які навчаються у профільних ліцеях чи гімназіях, так званих педагогічних класах, які відібрані, які мають схильність до професії, але які не бачать соціальних перспектив. І я на минулій лекції приводила цей приклад, але оскільки тут є люди, які не чули минулої лекції, я хочу ще раз це повторити, бо запало страшенно мені в душу.
зразком ставлення до вчителя і кваліфікації, формування кваліфікації підготовки вчителя є Фінляндія. Сьогодні в цьому сенсі вона топ-країна. Так от, там є цікава річ. Коли дівчину запитують, якого нареченого вона б хотіла, то в дівчачій уяві ідеальний наречений вчитель. Тобто це означає, що ця людина буде мати високий соціальний статус, що ця людина буде мати високі моральні цінності і нормальну оплату праці. Це моя мрія для українського вчителя. Як це зробити? Вочевидь, що я завершу ще з цим законом статтею 57. Нам потрібно, щоб виконати цю статтю, 58 мільярдів гривень. Ясно, ніхто одномоментно їх не дасть. Але якщо буде закон і буде державна програма доведення заробітної плати поступово, впродовж 5 чи 7 років, але за чітким планом, до визначеної законом, тоді це можна зробити. Це можна пов'язати зразу з системою підвищення кваліфікації. Ти реально працюєш над кваліфікацією, ти здав кваліфікаційні іспити, ти отримуєш підвищення оплати праці. Не робиш, не підвищуєш кваліфікації, залишаєшся на старому рівні оплати праці. Потрібна нормальна, цілеспрямована, довгострокова державна програма. І це можна зробити. Можна питання задати? Будь ласка. Як ви ставитесь до викладення підручників на державному рівні в інтернет, так само як і статей і інших наукових праць? І чи є такі дана тенденція за кордоном? Саме для заміни старих підручників та корови. Дякую. Бачите, весь світ іде тим шляхом, що з одного боку інтелектуальні праці, інтелектуальна праця, інтелектуальні твори повинні мати інтелектуальний захист, але разом з тим все, що є в системі освіти, воно викладається для вільного доступу. Для того, щоб більшість клієнтів мали цей вільний доступ. І провідні університети світу ідуть шляхом викладення лекцій професорів, а також інструментів перевірки знань і таких творення онлайн-курсів. І це вважається показником кращих університетів, скільки навчальних курсів в них переведено в онлайн-позицію. Тому це нормальна тенденція. Але я вважаю ненормальним, коли, наприклад, викладають підручники в інтернет, але цього доступу до цього інтернету у дітей в селі нема. І тому ми повинні зараз іти, в першу чергу, маючи мету рівного доступу до освіти, розвивати і книжку, і онлайн-пропозицію. Але я чітко є прихильником того, що проблему доступу до освіти в селах, віддалених місцевостях, доступу до якісної освіти можна вирішити через якраз сучасні IT-технології. По цьому шляху йде весь світ, і ми також по ньому маємо йти. Пані Лілія, це вже буде останнє запитання в мікрофон. Добре, я спасибо за такий сучасний доклад. Готовий, щоб показав кожна посвідочка. Розумієте, така тенденція? Прийде така тенденція, тому що все образування приходиться аудиторії в інтернеті і читати російську, наприклад, відріння дуже онлайн-курсів. Обеспечить рівні можливості, наприклад, для 10-15 класів здачі СНО і вступлення курсів. Тобто уравняєте одну можливість, проведення на дистанційному рівні образування. Дистанційна освіта мусить розвиватися, вона розвивається в усьому світі, але її можна розглядати в першу чергу як додаткову складову і можливість. Неможливо повністю замінити нею традиційну систему освіти. Зверніть увагу, що, наприклад, провідні університети світу, роблячи платформи оцих онлайн-курсів, видають дипломи бакалавра чи магістра тільки тим, хто навчається також на кампусі університету.
а в онлайн-курсах видається тільки відповідне посвідчення за окремий курс. Тобто вплив спільноти, вплив навчання в середовищі університетському має значення. А з приводу ЗНО, тому що ви конкретизували своє питання, чи це може допомогти дітям підготуватися до ЗНО. Будь-яке якісне дистанційне навчання, що означає якісне? Мало викласти тільки, наприклад, кусок підручника чи книжки з якимось теоретичним матеріалом. Якість полягає в зворотньому зв'язку між вихованцем і учителем. Коли ти розповідаєш і можеш перевірити свої знання і отримати корективи. І, до речі, одним з недоліків онлайн-курсів є те, що цього зворотнього зв'язку бракує. Тобто ти можеш перевірити свої знання, а от корективи до них отримати – це вже вищий пілотаж і дуже багато треба працювати, щоб це автоматично цей зворотній зв'язок був. Тому за це перспектива. Дорогі друзі, дивіться, яка ситуація. Ми з радістю би чуть-чуть продовжили навіть за рахунок, можливо, інших авторів, інших виступаючих. У нас є технічна ситуація, що у нас бензину лишилося рівно на 2-3 хвилини. Нам треба зупинити генератор, долити бензин. Тому поспілкуватися ви ще зможете без мікрофонів, але ми спілкування з мікрофонами мусимо завершити це раз. Я хочу вам уклінно подякувати за те, що ви прийшли на цю лекцію. Це перше. По-друге, ми будемо думати, як продовжувати діяльність університету і як продовжувати наше спілкування, тому що попереду, очевидно, дуже багато роботи. І в мене є прохання, якщо хтось з вас зацікавлений саме розвитком системи освіти і хоче далі брати участь в такому спілкуванні, тут є мої помічники, підніміть руку, мої помічники. Бачите, вони мають в своїх руках анкету. Ви можете там залишити свої контакти. І тоді ми будемо запрошувати вас на таке спілкування і до спільної роботи. До речі, я знаю, що тут є дехто присутній. Кого ви запросили? Вони були на першій лекції, а вони прийшли на другу. Підніміть руку, чи є тут такі, хто були на першій лекції і прийшли на другу. Я особливо вдячна цим людям, патріотам освіти. Дякую вам! Наше стояння на Майдані – це велика робота. А якщо ми при цьому ще інтелектуально працюємо і думаємо, це ще важливіша робота. Слава Україні! Я від імені всіх присутніх хочу подякувати Лілі за дуже вдалу, корисну, пізнавальну інформацію. І буквально через 2-3 хвилини зустрічаємося на іншій лекції. Дякую. Я не знаю, где на камеру, где я пытался, чтобы скоро не на камеру. Зачем?
Звичайно, що є виходи створення навчального комплексу. Буде перейматися для чиї, як чи буде влада, буде сприяти розвитку. Дивіться, ми зараз говорили, зараз є велика проблема. Закладається такий норматив на учня, що фактично органи місцевого самоврядування поставлені в ситуацію, що їм не вистачає цих грошей. Вони не мають звідки їх доплатити, за рахунок цього вони скорочують мережу. За останні 4 роки 1306 шкіл закрито. Що робити в цій ситуації? По-перше, ми маємо вимагати більшої нормативної учні. По-друге, закриватися школа може тоді тільки, це ж громада має, повинна дати згоду на закриття школи. Тільки тоді, якщо я зрозумію, що дітей везуть по нормальній дорозі, нормальним автобусом, кращі умови. Бо якщо дитина мусить вставати на годину раніше, а приїжджає в школу, де туалет теж на вулиці, то немає ніякого сенсу закривати тоді школу. Тому що є єдине оправдання для того, щоб закрити школу. Перевести дитину з гірших умов навчання в краще. І тому всі депутати сільських рад, які приймають такі рішення, вони повинні ставити це як головний критерій. А в нас вони ставлять сьогодні головний критерій – це зекономити гроші. Розумієте, що якщо перевести в молодий платний школу, в більшу школу, то просто сидіти до тих матеріалів. Матеріал для того, щоб як би існувала друга школа, так? Тобто за рахунок однієї школи зберегти іншу школу. Тобто які взагалі розповідають, як з чого почав, я директор школи навчаюся 40 років. І було питання про закриття, був звіт села, громада не дала згоду. І от, знаєте, таке, зразу через буквально через місяць давайте там створити МВК. На МВК тут погода, ось виділили 50 тисяч гривень, 50 тисяч гривень це взагалі ніщо. Тобто дошкільний заклад приєднати до вашої школи, ні, так? Ні, дошкільного закладу не буде в суді. Тобто на базі школи створити навчальний дошкільний комплекс. Одна група різновікова, да, в структурі одна різновікова група і школа. Тобто для того, щоб зберегти школу. І на 50 тисяч ремонту зробили, зараз грошей не вистачає. Тобто це цю справу призупинили. Я не знаю, як буде, чи буде фінансування наступного року бюджету. Знаєте що, я думаю, що я просто голова комітету з питань освіти і науки можу десь звернутися до органів влади і підтримати вашу школу. Якщо ви вважаєте, що це буде нормальне, які вас там... Ви в мене в друзях на Фейсбуці, чи я у вас? Якщо ви зможете надати... Мені треба візитку дати директору школи. Щоб ви мені написали, добре, бо ми зараз тут не вийшли. Я розумію, це дуже багато запитань. Ви мені напишете листа, і ми це ви. Можна до вас телефонувати, я вашу мобільну записала. Пані Вікторія, зарплатня полотна. Так, чекайте, давайте все по черзі. Ну, про 13-ту зарплату вже давно нічого не прилічує. Так, так, так. Питання було стратегії. Бачите, а ми такі точечні питання ставимо, що за них якийсь приклад. Ну добре, ви мені, директор все мені напише, і ми тоді будемо розбиратися. Добре? Я слухаю, ви хотіли заставити? Я Олег Олівник, правник, член зміння СССР України. Дякую за лекцію, за виступ, за все гарне. Ви бачите, ми, в принципі, щось зразу таке самоприниження. Ми забуваємо про цінності, але не забуваємо про чесно людину. Це стаття 3 Конституції України. І саме про те, що ви говорили, що вільне розвиток особистості – це саме стаття 23 Конституції України. 23 Конституції України. І в мене питання таке, чи потримаєш, що ми, як я вже говорив, то велике питання, чи готові ви, я ще голова громадської ради, це є певний досвід, певний досвід є саме роботи громадської і саме громадянського руху, що, на жаль, важко нас відбувається на Майдані, ми стоїмо, правильно сказали, але ми не чомусь думати, ми не чомусь діяти, ми стоїмо, це є приклад. У мене питання таке, чи готові ви саме зробити таку послуг чи послуг, навіть щоб змінити назву вашого комітету, який ви чули, не комітет з питань освіти і науки, а комітет з питань розвитку людини в Україні. Тому що це саме є цінність, яку сьогодні говорили, зокрема, і пані Олександра. Я думаю, що ми, громадяни,
нас і діячі, у нас є студенти, правники, зокрема, зможемо це обґрунтувати саме на приписами загальної класи про людини і відповідних резолюцій європейських і саме Конституції, і саме на підставі рішень наших українських судів. Якщо саме розвиток людини це є найвищою цінністю, і звісно, те, про що ми говорили, що навіть може відбутися, саме ті стратегії, і той позитивний досвід і Польщі, і той позитивний досвід Фінляндії, що правда, люди навіть казали, що не лише дійсно Фінляндії таке можливо. Друге питання, чи дійсно, чи можна було зробити такі річ, щоб змінити назву комітету, а в подальшому змінити і започаткувати таке міністерство з питань розвитку людини України? Дякую. Мені дається, що дуже цікава ідея, тільки, мабуть, справа навіть не в зміні назви, тому що в нас дуже часто змінюються назви, але не завжди з цими назвами міняється місце. І я думаю, що ця Верховна Рада не буде здатна її сьогоднішньому складі не тільки на такі великі зміни, а навіть на менші зміни. Поки будуть мінятися назви, нам потрібно сьогодні закладати правильні ідеї. І цінність особистісного вільного розвитку людини має бути базовою, яка має бути закладена в єдиному законному світі. Вся система освіти повинна встановити цю ідею. І я в цьому сенсі з вами хочу сказати. Пані Оксана, ми така активна. Ще секунду хочу. Верховну Раду я ж маю цю позицію. Ви 26 чоловік. Чому? З кожного постійно так говорили, як вони гадані. Нам не треба в цьому році виконувати. І ця Верховна Рада вирішу чистити. І якщо я прийду до влади президентом України, то я з дощем дозволю на все спільно. І будемо дощ, не дуже все знати грошової захід. На ці всі потреби. Те, що спільно має бути. Культура, освіта, яка є зараз там на низку воїнні, охорона здоров'я, наприклад, перший священник і міністерство духовенства. Це дуже низький рівень. 240 гривень він має в місяць. Священник з вищого ступеню 9 років, служить моїм сином, має 1200 гривень. Що це таке? Це я державну допомогу даю давати, тому що люди не мають так пожертви грошей. Люди бідні. Побачите, як за мене проголосуєте, незадовго мої козаки реєструють фундук мою кандидатуру президенту України. Слава! Україні слава! Ісусу Христу! Слава! Христос народив тебе! Україна разом зі мною і з вами! Пані Оксана, зараз питання дітей, їх освіти, їх грошей. Це питання президента. А це треба змінити владу. Голова, унікальна можливість. Перед вами голова. Пані Оксана, перед вами голова комітету. Я чую. Я все чую. Все чую, вона почує. Тому що гроші виділяють, не заговориться, це нічого не заговориться, тому що зараз теперішній уряд, він не є спроможний, він не має тільки розуму Божу, якщо прийде нова людина. Нова людина, що живе за Божими, як казав ваш найрозумніший Олександр Василюк, що буде починати Конституція наша святе письмо, Конституція наша Версія Заходу Божу. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава. Я просто читав ваш блог. І не буде вдаватися. І коли ви не зрозуміли? Золоті слова. Люди. Якщо мій ровесник проти правди, то це не зрозуміло. Забудьте це прізвище. Чи ми ще раз згадуємося? А якщо ні, то я з вами через 28 років. Я вас не беру.
рішень переживає. Може, депутати чули для захистилися? Кажіть, будь ласка. Не слова, а чітким підтвердженням це в бюджеті країни. Тому, якщо ви цей слайд поводите, коли я показую ціль нашим, то це ціль нашим. Те, що дає освіта людині, особливо, це дає освіта суспільству. Там на першому місці стоять матеріальні ціни. Бачите, це не я аранжувала, це скоріше є узагальнені результати освіти. Чому отримує особисто суспільство в першу чергу? Але я цілком з вами погоджуюся, що взагалі рівень суспільства, духовність, взаємостосунки між людьми, культура спілкування, ставлення до свого здоров'я, до природи, до оточуючого середовища, це цілком корелюється.